Нині всюди торжество. Друзі, і ми вас вітаємо світлим Христовим Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте славу Ісуса Христу. Мир на землі сповіщайте, Бог дасть нам радість святу. Переживати, адже так приємно, що ви, приїхавши з своїх сіл, своїх шкіл, тут нам представите свої традиції, представите свій менталітет, тому що кожне село – це є особливість. І сьогодні ми будемо мати змогу побачити, як колядують, як святкують у вашому селі, у вашій школі. Гарного настрою, спокою, миру, добра. Дякую вам. Дуже гарно
І для мене особисто приємно перебувати в стінах цього закладу, тому що тут, я завжди кажу, колиска ваших талантів. Тут працівники цього закладу вміють розвинути ваші таланти. І тому сьогодні просто сталося чудо. Сьогодні до нас заїхав один пристрій, який я з приємністю хочу передати працівникам нашого. Шануємо і щороку колядуємо, славим Бога у хвалі, і великі, і малі. Дорогі гості і учасники фестивалю, ось і добігають до завершення різдвяні дні. Різдво святкують у всьому світі, але кожен його святкує по-особливому. По-особливому святкуємо і ми, школярі Скалацької об'єднаної громади, які традиційно уже в четвертий раз збираються в стінах цього залу, щоб славити, прославляти Ісуса Христа. Дорогі учасники цього дійства, вітаючи кожного з вас, хочу наголосити, що ви робите дуже величезну місію. Ви зберігаєте і примножуєте, і популяризуєте українські традиції. Тому я переконана, що сьогоднішнє наше свято буде по-справжньому святкове і колоритне. Адже стільки колективів приїхало, щоб дзвінкою колядою прославити нашого Христа. А розпочинати наш фестиваль ми запрошуємо вихованців нашого закладу, зразковий вокальний ансамбль «Росинка». Прошу. До тебе, пане господарю, до тебе, чи ти нам дозволиш заколядувати у себе? Ой, почекайте, хоч годиночку одною, нехай ся беру у сорочечку новою, а вам ще добре в теплі катині вбити.
святуйте разом всі, славлячи життя. Світла в нім є, казки щирої, щастя багато, найпрекрасніше свято моє. Як святкуєте Різдво в Україні, кожен знає, та в казку ходім. Бо Різдво в українській родині, наче казка приходить у дім. Міської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. На сніг розсипала. Христос народився, і всім сповіщали. Thank you.
Про лоскунчика, якому якраз під Різдво випала можливість змінити все. А знаєте, що йому допомогло? Щира любов. Тож нехай в наших серцях буде багато любові, щоб з кожним днем ми ставали все кращі і кращі. Запрошуємо до дзвінкої коляди учнів з Калацької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. У храмах будуть благовісно, світу дарують радісну звіст. Діти співають, ясніють вогні, темрява й холод тепер не страшні. Зірка різдвяна над світом зійшла, світло, надію людям дала. Небо і земля, небо і земля, Спасите нас, сині, в тихій яскині, вихлеємі.
села у стрічках сріблястим, світлому на мисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Магдалівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів імені родини Голоядів. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. За вікном засипає, ніби світ замирає, гарна прийшла новина. Yeah.
коляда моя, коляда моя, коляда. Коляда моя, коляда, з году дому, додому нас повела. Дочекає на мене моя сім'я, і вся родина моя. Коляда моя, коляда, з году дому, додому нас повела. Дочекає на мене моя сім'я, і вся родина моя. Поваженнями миру, добра і спокою поспішають до нас прославляти Христа вихованці Староскалацької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Lovely.
гей же, слава за щасливу тую нічку. Боже, Боже, слава. Гей же, о Ісусе, гей же, слава за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос зродився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, покрім вітають, пастирі є грають, чудо, чудо повідають. Христос зродився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, покрім вітають, пастирі є грають, чудо, чудо повідають. І вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає! Що нині за днина? Що нині за свято? Що зібралось так людей в залі багато? Знаєм, що за днина, знаєм, що за свято. То прийшли всі діти Бога прославляти. Поспішають віддати хвалу Ісусу Христу колектив школи села Кривого. Так колядувати, вождів звеселяти, вождів звеселяти, Христа прославляти. Нас весела коляда, веселішої нема, аж луна іде містами, колядуйте разом з нами. Білий ангелята, як кошата з неба, пастирів всю нічку до рання.
звичною ходою, і за звичаєм предвічним, і своєю колядою завітали до нас учні Колодіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. В стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння, люди радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу Святому, на землі спокій роду людському. Ступає січень, тихим кроком кружляє ваші, білий сніг, з Різдвом Христовим, з Новим Роком, вітаєм щиро вас усіх. Дай Боже вам любові, тепла, добра в сім'ї. Дякую!
родину, в добрий час святкову днину. З цими словами і своїми колядками звертається до нас колектив Новосілківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудовість ангельських уствісті 2000 минуло літ, але сьогодні в кожній місті вона звучить як заповідь. Добрий день вам, Господь посеред вас, Онь цей войде із Вифлихія, де чудо сталося в цей час, де породила діва сина. Різдвяна нічка землю сповила, тримають стомлені пастушки, а опівночі зірка світила, там, де Христа клали ясилки. Синочка, мати ніжно гойдає, а святий Йосиф допомагає. І посміхнеться, і Божа дитина, і щастя повниться, свята родина. Синочка, мати ніжно гойдає, а святий Йосиф допомагає. І посміхнеться, і Божа дитина, і щастя повниться, свята Я казав мені батько, вирощувати
зелену вілочку. Маріям, Мати, ми прийшли.
вітаю. Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло. Знову перед нами сива
давнина. Знову перед нами дивна новина. Начебто сьогодні знову зірка зійшла, в темряві холодній променем тепла, в пам'яті спливають ангелів слова, і різдвяна пісня знову як жива. Зустрічаємо колектив Городницької загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Пила, пила, пила.
Хай зоря Христового Різдва принесе у серце нам спасіння, а свята і гарна коляда душу сповнить радістю й хвалінням. Бажають нам усім і завершують наш фестиваль учні Подільського НКВК загальноосвітньої школи перших других ступенів ДНЗ. Вірці по слоні засіваю в вашій хаті. Будьте чудові, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
то голосно співають, Бога прославляють. За святий дарунок, за наш порятунок, наставники, керівники наших колективів, запрошуємо усіх до спільної коляди. Yeah.
5 завершення такого періоду, як кажуть, українського Рамадану, але воно найрідніше, воно найцікавіше і воно найприємніше нашій душі. Хочу з гордістю сказати, що у Скалацькій громаді найспівочіші, найчудовіші діти, найталановитіші керівники. І я щиро-щиро дякую їм і люблю вас, поважаю і ціную кожного, зокрема, за вашу працю. А також з Аделією Франківною ми хочемо вручити вам подяки. Та поки що надаю слово вашому керівнику ще. І талановиті, і завдяки саме вашим наставникам сьогодні ми організували таке чудове свято. Молодці! Ісус сьогодні тішиться, і ми разом з ним. Щиро подяка вам. Тримайтесь. Це вокальний ансамбль «Перелинка» Скалацької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, керівник Сулима Надія Богданівна. Подякою нагороджується вокальний колектив Подільського НВК ЗОШ перших-других ступенів ДНЗ, художній керівник Статник Оксана Ярославівна. Маланка. Дякуємо за маланку. Подякою нагороджується вокальний ансамбль «Червона калина» Полупанівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів, художній керівник Олійник Оксана Михайлівна. Подякою нагороджується зразковий вокальний ансамбль «Росинка» Скалацького будинку школярів, художній керівник, свістільник Тетяна Ярославівна. Подякою нагороджується вокальний колектив «Різдвяна зіронька» Новосілківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів, художній керівник. Сподіваємося на ще не одну таку чудову зустріч. Я сподіваюся, що вам всім прийшло до вподоби наше свято і до нових зустрічей!